Такий вигляд мала чаша басейну та корабель «Буян» до реставрації. Тетяна Бєлікова з дитинства пам'ятає, як виглядало це місце. Говорить, сам корабель майже не змінився, а от територія навколо нього стала гарнішою. Звичайно, вид набагато краще. Змінився, красивіше, яскравіше став. Дякую за місток, бо раніше був такий місток, що неможливо дитині було самі туди забратися. Зараз спокійно, вільно, без проблем можна відпустити дитину пограти. Думки щодо відновленого корабля та прилеглої території у відвідувачів розділилась. Мені здається, що раніше було набагато краще. По-перше, мозаїку стару зняли вони, якби набагато краще була вона. Бачите, вони зробили білий фон, а діти бігають, тепер буде все брудне. Слава Богу, що ремонтують, але хотілося б краще. При реконструкції корабля відновлено чашу басейну, встановлено декоративні елементи, лавки для сидіння. Навесні планують доозеленити територію. Наразі посаджені тільки ялинки. Також в чаші басейну встановлено підсвітку, яка змінює кольори. За роки будівництва корабля відновлена чаша басейна, додані декоративні елементи, рибки покрашені, чешуя додана. Зараз вони жовто-блакитного кольору. Також відремонтовано в нас водопостачання, поставлена насосна камера з сучасною фільтрацією води. Також покладена плитка, додатково зроблено ще доріжки. Раніше вхід до корабля був з двох сторін, а зараз можна до корабля підійти із чотирьох сторін. Звичайно, відновили і сам корабель. Його перекрасили і вирішили зробити жовто-блакитним кольором. Раніше на корабель була підводка у виді трапу і драбини, зараз вона замінена на мостики сучасні. Вони зроблені з дотриманням норм безпеки. Нагадаємо, реконструкція корабля та басейну навколо нього почалась ще в 2017 році. Роботи підрядник повинен був виконати до 31 грудня 2017 року, проте в терміни компанія не вклалась. У червні 2019 року культурно-ігровий комплекс «Дитяче містечко Казка» оголосило нові торги по реконструкції корабля з очікуваною вартістю 3 мільйони 600 66 тисяч 712 гривень. Перемогу, як і в попередньому тендері, здобула компанія «Антарес Бут», яка до кінця 2020 року мала завершити розпочаті ще у 2017 році роботи. 31 грудня об'єкт відкрили для відвідувачів. Загальна сума робіт склала 6 мільйонів 210 тисяч 600 гривень. Ніна Булах, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.